Міністр оборони Олексій Резніков дав велике інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Він розповів про перебіг війни, ситуацію на Херсонському напрямку та пояснив, чому сповільнився наступ на Херсон та чому саме зараз необхідна ізраїльська система «Залізний купол». Ми зібрали основні тези із цієї розмови. Україна зараз перебуває на третьому етапі повномасштабної війни. Першим був зупинка російських військ, другим – стабілізація ситуації. Третій передбачає поступове звільнення території України. Наступ ЗСУ на Херсон сповільнився через погодні умови. Саме так це пояснив очільник оборонного відомства. На півдні постійно йдуть дощі, водночас українські військові продовжують деокуповувати території України кілометр за кілометром. У Херсоні наші оборонці взяли під контроль усі переправи. Вивести війська з міста, як це Росії вдалося зробити на Харківському напрямку, вони не зможуть, оскільки окупанти опинилися в пастці. Резніков сумнівається, що російські війська вестимуть вуличні бої. Російська армія виявилася паперовим тигром, каже міністр оборони. Це такий старий китайський фразеологізм, який позначає щось небезпечне лише на вигляд. Українські військові на полі бою показали, що насправді російська армія не є другою за силою у світі. Не оминув увагою Резнікові питання захисту українського неба. Він наголосив, що саме зараз Україна потребує ізраїльську систему «Залізний купол», оскільки Росія продовжує свій терор і щодня атакує об'єкти критичної інфраструктури. Міністр оборони також підкреслив, що «Залізний купол» допоміг би ефективно протидіяти дронам «Камікадзе» іранського виробництва. Київ просив Ізраїль про надання систем протиповітряної оборони, але країна все ще утримується від військової допомоги.